Збройні сили Молдови прийняли ще одну партію бронетранспортерів пірання, які надійшли з Німеччини. Про це повідомили на офіційному вебсайті Міністерства оборони Молдови. Ця партія, що складається з двох бронетранспортерів пірання, відправилася до Молдови із Німеччини. Постачання нової техніки відбувається в контексті модернізації збройних сил Молдови. Доставка здійснюється в рамках угоди, підписаної між Молдовою та Німеччиною у жовтні 2021 року. Бронетранспортери пірання будуть використовуватися для тренування військовослужбовців у проведенні спільних бойових дій і взаємодії, а також можуть знайти застосування в миротворчих місіях. У січні 2023 року Молдова отримала першу партію цих бронетранспортерів, яка складалася з трьох одиниць. Загалом планується передати 19 бронетранспортерів. Молдова отримує вживані бронетранспортери пірання, які колись використовувались в Данії. Глава Міністерства оборони розповів: ми отримаємо 19 одиниць техніки та встановимо на них кулемети, які вже є в нашому розпорядженні. Ці бронетранспортери мають високу вартість, але для нас це була пожертва зі сторони уряду Німеччини. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!